Чорнобиль. Як сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства? Місто Чорнобиль розташоване на півночі України, за 16 кілометрів від кордону з Білоруссю і за 110 кілометрів від Києва. 30 років тому це був Радянський Союз. Чорнобильська атомна станція імені Леніна була однією з найбільших в Радянському Союзі. Її проєктна потужність – 6 тисяч мегаватт. Чорнобиль. Загинула 31 людина. 115 тисяч осіб були евакуйовані з 30-кілометрової зони. У ліквідації наслідків аварії брали участь понад 500 тисяч осіб. Чорнобиль.